Карпатський прорив – партнерство задля розбудови. Трускавець приймає щорічний форум місцевого розвитку. Тема дискусій – Карпати. Як покращити транспортну інфраструктуру та природно-заповідні фонди. Польські колеги переконують, варто починати з законодавчого рівня, аби у цей регіон йшли інвестиції. Потрібно зробити таке законодавство, щоб підприємцю було працювати максимально легко і зручно, тому що він несе ризики і звичайно інвестиції. Тому потрібно створити йому такі умови, щоб цей ризик був для нього якомога менший, щоб він розвивався, створював робочі місця і платив податки. Втім, українці ще не до кінця усвідомлюють, як потрібно розвивати такий унікальний регіон, кажуть фахівці. Треба мати класну ідею. І мій головний посил був про те, що регіони бувають різні, країни бувають різні, але ми в Карпатах. І якщо по-чесному, то ми всі недостатньо Карпати. Ми недостатньо використовуємо той економічний, бізнесовий потенціал, який нам дає цей мегарегіон. Експерти переконані, якщо правильно використати економічний потенціал, Карпати зможуть досягти рівня Альп. Одна з основних умов для цього – дороги. І попри стан автошляхів у Карпатах, посадовці переконують – будують, як лише можуть. 25 років дорогам не приділяли тої уваги, які вони варті. І зараз, якщо ви подивитесь, пройдете, ви бачите за останні роки, за рахунок саме створення фонду дорожнього розвитку, пішов глобальний ріст ремонтів та будівництва нових доріг. Чотирьом регіонам України, об'єднаним українськими Карпатами, потрібні нові можливості за рахунок нових фінансових інструментів. Ці інструменти можуть бути внутрішніми, і дійсно нам потрібна воля і парламенту, і українського уряду. За три дні форуму у понад двох десятках дискусій взяли участь більш ніж 300 спікерів. Андрій Дідобудюк та Віталій Руденко. Правда наживо. Телеканал НТА.